украинскую казну вернулись деньги, украденные Януковичем. Сумма больше миллиарда долларов. Об этом заявил сегодня президент на встрече с главами НБУ и Минфина. По словам Порошенко, эти средства укрепят банковскую систему страны и национальную валюту. При этом, сообщил глава государства, Киев ожидает судебных решений, которые позволят вернуть в страну еще более крупные суммы, украденные беглецом. Ми підтверджуємо зарахування на рахунки державного казначейства 1 100 000 000 000 доларів, ще додатково 200 000 000 доларів в цінних паперах будуть передані Міністерству фінансів, що це буде сприяти інвестиційній привабливості української економіки. Я всіх вас всім вітаю. Наголошую, що судові процеси тривають і ми чекаємо ще судових рішень по поверненню грошей, які були вкрадені українського народу.